З відкритим листом до активістів командування та Міноборони бійці артилерійської батареї 51-ї мехбригади звернулися. Ці хлопці вийшли з Іловайська під обстрілом, але без втрат. Чи не півроку вони були на передовій? Просять про одне – ротацію і відновлення боєздатності. Мовляв, воювати можуть, але нічим. Розформували часть. Це десь позавчора нам сказали, що підписали. Порошенко підписав про розформування. І зараз захочуть зробити якусь другу частину. Тобто не так, як в інших там частинах, що йде ротація, вертають весь особовий склад, де перегрупування, там, ну, деякий час знаходяться всі вдома, там переозброєння. А нас, ніби як по всім даним говорять, що нас вже вивели, що ми вже як ніби вдома. На місці дислокації частини. А насправді ми тут. Просто на пару кілометрів відійшли. Такої бригади, як це перше, вже немає. Будьте на телефоні і ждіть подальших визовів військової частини і так далі. Отакий тут бардак. Просто тупо нас кинули, отак, ще одне призволяще. І то, що ми 5 місяців ото на цю Україну, якби не на Україну, а я не знаю, на державу то служили, це виходить все, якби, в жопу чи куди, я не знаю. Ті ж, хто повернувся додому, повідомивши про це своїх командирів, вже оголошені дезертирами поза очі. Хоч і вдома, але чекають на виклики чи то на схід, чи то до військової прокуратури. Командир роти, якби в курсі, рапорта написані, зброя здана, зал по чеху кладику. Там було дуже багато всіх військовослужбовців, які зараз читають за дезертирами. Так само не зрозуміли бійці, які вже півроку на передовій і прийнятих вчора законів про особливий статус для сепаратистів. Що він прийняв? Що він прийняв? Дав статус тим терористам. Тобто зараз будемо так само їм платити податки, якісь дотації будуть, але вони вже будуть там собі схазяйничати. Тобто, грубо говоря, нічого не добилося. Ну, якщо це приведе до миру дійсно, то це добре, але щось нам здається, що ніякого миру все рівно не буде. Ті ж, кого назвали дезертирами, повернутися на схід готові, аби забрати вивезені туди залишки техніки і допомогти повернутися побратимам. Коли командир подзвонить, щоб ми приїхали туди, ми приїдемо, ми йому пообіцяли. Це вже тут вже касається не то, що служби, це вже касається якби морського відношення, як до блін. Хоче, у нас командир хороший. Ми не хочемо його піднести. Коли він подзвонить, що ми приїхали, ми приїдемо і загрузимо до техніку, куди треба. От, а на війну ми не поїдемо. Нам там з автоматами немає що робити. Тому що у нас на автоматі більше немає нічого толкового. А це, що по телевізору там вони обіцяють, там техніку там. Всяку тут всю херню, що вони показують, це всього там немає і не було. Якою буде подальша доля горизвісної 51-ї мехбригади, та коли хлопців повернуть з передової на ротацію, ці питання ми адресували керівникам оперативного командування «Північ» в офіційному запиті. До нього ж додали і копію відкритого листа. Якою буде відповідь військового керівництва на переадресовані першим місцевим питання бійців зі Східного фронту, поки невідомо. Дмитро Леонтьюк, спеціально для новин Рівного.